Звітувати за витрачені на лікування хворих дітей гроші, збирати чеки та приїздити у міське управління соцзахисту на розмову з аудиторами мусять 500 мукачівців, які отримали допомогу через бюджетну програму додаткового медично-соціального захисту міста. Родина Нікітіних звернулася про допомогу майже 2 роки тому. Маленькому Сашкові потрібна була невідкладна операція з пересадки печінки. Зробити могли лише в Бельгії, а сума у понад 125 тисяч євро була непідйомною для родини. На неї збирали усіма способами. 30 тисяч євро після звернення батьків виділили з мукачівського бюджету за програмою додаткового медико-соціального страхування. Урешті операцію провели, і зараз малюк посміхається та дуже активний. Пробули там 2 місяці до операції, це була підготовка. Готовка дитини до операції і 3 після реабілітації. І в березні минулого року повернулися додому. Маленький Сашко все життя буде на ліках, щоб організм не відторгав пересаджений орган. Ціна – 100 євро за упаковку, якої ледь вистачає на 2 місяці. Але головне – малюк житиме. І родина щиро вдячна всім, хто допоміг з коштами на операцію. Інша історія про Еріка Скальського. Хлопець народився із артогрипозом. Гіпотрофія м'язів, мінімальна рухливість суглобів всього тіла та ураження мотонейронів спинного мозку. За 11 років хлопчик переніс дороговартісних 15 операцій, після кожної непроста реабілітація. Оскільки молодий організм росте, а м'язи ні, оперувати Еріка треба кожного року. Рятувати дитину взялися медики в Ізраїлі. За 5 одночасних хірургічних втручань – 27 тисяч доларів. Майже половину вартості – 13 тисяч – допомогло оплатити місто. Розумієте, коли зробили праве коліно, а через місяць ліве коліно. І зараз ця нога хвора, потім та нога хвора, і він 2 місяці практично лежачий. І так само все. А тут вони зробили такий комплекс, неймовірно важкий комплекс. 7 годин зійшла операція. 2 групи лікарів працювали. А саме головне, що в нього на обличчі посмішка, що він дякує Богу за здоров'я. 17-річний юнак ще не може повноцінно пересуватися, але завдяки операції почав плавати і вже через рік на змаганнях отримав золоту медаль. Я вже займаюся по плаванню 2-й рік. У мене є суперовий тренер, її звати Тетяна Григорівна. Вона дуже мене любить і практично на мене більше часу вділяє. У мене адреналінське життя, я люблю адреналін. Я не люблю себе шкодувати, типу, йой, мене там болить, то все. Я люблю усе практично нове пробувати. А друзі нормально до мене ставляться, люблять, поважають. Родина Нікітіних та Скальських у переліку 13, щодо яких активісти вимагають ретельної перевірки Держаудиту. У міському управлінні соцзахисту пояснюють, усі вони прописані в Мукачеві, але живуть за його межами. Нікітіни нині мешкають у Сваляві, а Скальські – в Клячанові. По нашій програмі немає жодної людини, якій би ми надали допомогу і яка би не мала місце реєстрації в Мукачеві. Жителем Мукачева може бути особа, яка тут працює і винаймає квартиру. Особи дійсно прозвітувалися за отримані кошти, надали всі відповідні виписки про проведення оперативних втручань, надали чеки. Ця програма повинна діяти. І те, що про цю програму розпускають негарні чутки, те, що підривають авторитет і кажуть, що тут дерибанять кошти і неправомірно роздаються допомогу, це, я думаю, не на користь громади дій. Перевірка Держаудиту в Мукачівському управлінні соцзахисту триває 3-й тиждень, поки порушень, кажуть, інспектори не знайшли. Вже опитали половину, але перевірити мусять усіх 500 отримувачів коштів за бюджетною програмою. Через скарги та заяви активістів, зокрема і щодо незаконного розподілу грошей фахівцями управління. Я цього не розумію, на що це робити. Могли б порадуватися за дитину, що вона здорова і все добре. Я вже така людина, що я вже не знаю, чим мене можна здивувати. Але, на жаль, я бачу, що ще сюрпризів повно. Я просто хочу тим людям побажати, щоб вони були здорові, і їхні дітки, і їхні сім'ї, і їхні внуки, і щоб ніколи в житті не треба було просити від когось допомогу. Наразі на працівників фінінспекції, які займаються перевіркою даних в управлінні соціального захисту в Мукачеві, чиниться тиск через соціальні мережі. Артур Іванчо, Станіслав Бобузький, Олександр Гриців, Сіріус Ньюс.